Закарпатські депутати, керівники правоохоронних структур, дипломати, бізнесмени та духовенство зібралися на молитовний сніданок. Традиція, яку у світі давно започаткували, існує кілька років в інших регіонах України. На Закарпатті ж такий захід організовують уперше. Мир панує в нашому краї, тому ми вдячні Богу. Давайте сьогодні будемо просити у Всевишнього, щоб цей мир продовжувався. Суть молитовного сніданку полягає у тому, що кожна конфесія читає молитву за ті чи інші цінності. Зокрема, за сім'ю, за Україну, але головне – показати свою єдність. Це поєднання, так би мовити, і політики, і релігії в одному, але з метою молитви за краще майбутнє нашої держави. Я, як капелан 128-ї нашої гірсько-штурмової бригади, буду молитися за наших військовослужбовців. Також у невимушеній атмосфері є нагода вирішити організаційні питання та відродити інші звичаї. Заодно ми маємо чудову нагоду долучитись до відродження традицій рукописного перепису Біблії, який колись це робили наші діди і прадіди. Я щиро дякую Міжконфесійній духовній раді Закарпаття за ініціативу проведення цього заходу. Це ініціатива Міжконфесійної духовної ради. Головна суть дійсно, воно не пов'язано ні з виборами, не дай Бог, ні з політикою. Головне показати, продемонструвати міжконфесійну злагоду, яка панує на Закарпатті, і спільно помолитися за мир і за процвітання України і Закарпаття. Зараз такий час об'єднання церков, і в кожного в душі якісь свої бачення, розуміння цієї ситуації, яка відбувається зараз в Україні. Але по великому рахунку ми всі за те, щоб була єдина українська і церква, і держава, і підтримати цей хороший почин. Подібні молитовні сніданки на Закарпатті планується проводити щороку. Ми знаємо, що поки в нашому народі живеться віра в Бога, живеться віра в Ісуса Христа, ми маємо те, що є найголовніше – надію. Надію на те, що Бог є з нами.